і строк до звільнення. Не допускайте дій, що провокують до застосування зброї або расизму. Під час звільнення лягайте на підлогу обличчям вниз. Голову закривайте руками і не рухайтесь. Не біжіть на зустріч співробітникам спецслужб або війни. Вас можуть прийняти за злочинців. Юля, дивись, ти хочеш? Остатні прибудови пристрої. Наявність на даному предметі ізоляційної стрічки, дротів та мотузок, підозрілі звуки, клацання, цокання годинника, що видаються предметом. Від предмета виходить незвичайний запах. Будьте уважні, предмет може мати будь-який вигляд. Ті при знаходженні підозрілого предмету. До прибуття міліції нікого не підпускати до предмету. Попередньо триматися від предмета на достатній відстані. Не обстежувати предмет самостійно. Негайно повідомити про звернення в міліцію. Але не користуватися мобільним телефоном біля предмету. Не користуватися світловипромінювальним приладом, наприклад, спалахом фотоапарату. Вибухи можуть статися не тільки під час терористичних акцій, але й при попередньому користуванні побутовим газом. Ці дії можуть привести до руйнування будинків. Опинившись під завалом зруйнованого будинку, покличте допомогу. Якщо хтось відгукнувся, повідом, де ти знаходишся. Спокійно чекай, поки розберуть завал. Якщо тебе ніхто не чує, спробуй вивільнити руки і ноги. Відтак роздивись, якими предметами тебе завалило. Якщо вони не надто важкі, обережно почни розбирати завал. Звільнившись, угляди себе. Якщо необхідно, надай собі першу допомогу. Якщо не маєш змоги вибратися з будинку, стукай по трубах, батарея по опалення, голосно клич на допомогу. Якщо при тобі є мобільний телефон, скористайся їм. Очікуючи допомоги, намагайся уникнути переохолодження. Якщо допомога не надходить, не втрачай надії. Ситуація може змінитися на краще наступної миті. Знай! Поряд в тій, у разі пожежі.
виділяти інші аварійно-рятувальні служби. Кожна небезпечна ситуація може привести до сильної нервової напруги, викликати у людини потужний стрес, негативно позначитися на здоров'ї в цілому, не тільки фізичному, а й психічному також. Тому треба тренувати у себе вміння своєчасно мобілізувати.